Декому вона здається схожою на клин. Іншим подібною до конуса. Але немає жодної різниці в тому, якої вона форми. Вона завжди залишатиметься номером першим. Її історія – це історія нас із вами. Це історія боротьби. Історія знань про походження цифр. Ми побачимо, як одиниця допомагала створювати перші міста, будувати імперії. Як вона надихала величних цього світу. Ми також з'ясуємо, яку роль вона відігравала в створенні грошей у сучасному розумінні. Дякую. Нарешті, ми побачимо, як одиниця об'єдналася з нулем заради керування сучасним світом. Світом технологій. Світом, у якому панують одиниці та нулі. Навіть зображення в цьому телевізорі існує завдяки комбінаціям одиниці та нуля. Отже, як ці дві цифри опанували наш світ? Так було не завжди. Насправді, більшість часу нашої історії нуля не існувало. З одиницею інша справа. Історія одиниці. Звідки ж вона з'явилася? Отже, її історія починається на світанку часів. 3 мільярди 4 тисячі 659 років минуло з тих пір, як перша примітивна одиниця виповзла на сушу з первинного бульйону. Ні, це жарт. Жартую. Насправді ж, походження одиниці оповите таємницею. Це загадка, розгадати яку можуть тільки наші прадавні пращури. Доісторична печера. Дехто вважає, що саме вони почали використовувати одиницю для лічби. Але коли? Як тільки людина змогла робити позначки на кістках, гаразд, вона почала робити позначки на кістках. Щодо розумника, який дряпав ось такі позначки 150 тисяч років тому, чи можливо припустити, що він вмів рахувати? Чи могли ці позначки бути прототипом одиниці? Експерти кажуть, що належним чином перевіривши наукові та археологічні дані, вони не знайшли відповіді. У чому вони зараз майже впевнені? Так це в тому, що одиниця молодша за нас. Однак це не можна стверджувати стовідсотково. Артефакту, що доводить нам існування одиниці та використання її для лічби, лише 20 тисяч років. Народження одиниці. Звичайно, спершу вона виглядала інакше. Повертаючись до вже сказаного, одиниця була лише позначкою на кістці. Ось на цій кістці. Вона відома як ісханська кістка. Її було знайдено нещодавно в Конго. І погляньте на ці позначки. Ми впевнені, що кожна позначка – то є одиниця. Але звідки така впевненість? Гаразд, дехто певно міркує так. 60 позначок із цього боку кістки, 60 вздовж цього. Зі зворотного боку також групи з однаковою кількістю позначок. Щоб таке зробити, необхідно лічити. Можливо, ісханська кістка засвідчує важливий період для людства. Зоологи вважають, що савці здатні рахувати до 3, навіть до 4, але не більше. Якщо взяти за одиниці позначки, то наші прапращури вміли рахувати до 4, 5, 6, якщо вони були справжніми розумниками.
Насправді, вони могли рахувати стільки одиниць, скільки б забажали. Це дає нам право надалі вважати, що печерна людина вміла рахувати. Вона перетворюється в істоту розумну. Зробіть музику тихіше. Дякую. Тим часом люди почали підійматися сходами добробуту. І це мало змінити історію одиниці назавжди. Вони перебралися з печер та почали будувати власні печери, домівки. Наступна значна подія в житті одиниці спіткала її в давній цивілізації Шумер. Тут, на Середньому Сході, приблизно 4 тисячі років до нашої ери. Середній Схід – 4 тисячі років до нашої ери. У ці часи люди Шумеру вирішили надати одиниці незалежності. Вони припинили видряпувати її на кістках та почали робити з неї символи. Одиниця стає цивілізованою. Це змінило не тільки життя одиниці, але й плин історії. Винахід символів дозволив шумерам зробити те, чого доти не робила жодна людина. Якщо шкрябати позначки на палиці чи на кістці, то це буде просто шкрябання, а символи можна віднімати. Припустимо, у вас було 6 курчат. 5 із них ви з'їли. Що буде? Розлад шлунка? Ні. Ви винайшли арифметику. Це, до речі, був найбільший прорив у житті одиниці. Та чому це відбулося саме тут? Щоб дізнатися, вирушимо туди, де цього не відбулося. Це плем'я Валпері з Центральної Австралії. Воно жило тут понад 30 тисяч років і нікого не чіпало, доки не з'явилися антропологи. Вони дуже зацікавилися Валпері через те, що в нашій мові немає цифр. У нас є слово, що позначає одиницю, але це все. Донедавна Валпері обходилися без цифр. Як це можливо на землі? Річ у тім, що ми робимо все не так, як робите ви в своєму житті. Старий Джапальєрі виріс, не знаючи, що таке цифри. Джапальєрі, привіт. Як довго ти одружений? Один. А скільки в тебе онуків? Багато. Баджан, Парун. Джапальєрі перераховує своїх онуків. Але не каже, що їх 4. Такого слова немає в його словнику. Багато. Старше покоління Валпері не знає точного часу. Лише розташування сонця. Вони навіть гадки не мають про відстань, бо міряють свою землю не цифрами, а піснями. Ці віковічні пісні з глибоким культурним корінням є величезною національною гордістю. У традиційному житті Валпері не потрібні цифри. Що ж тоді казати про арифметику? Отже, чому на іншому кінці планети 6 тисяч років тому шумерці відчули необхідність перетворити одиницю на символ та запровадити математику. Чим відрізнялося життя на Середньому Сході? Тобто, чому людям тут так необхідно було зрозуміти математику речей? Можливо, справа в тому, що в одному місті жило забагато людей? На відміну від Валпері, шумери жили у містах.
а містам потрібна систематизація. Зерно треба було зберігати та розподіляти. А для того, щоб визначити кому скільки, потрібна була арифметика. Через це шумери перетворили одиницю на конусоподібний символ. Завдяки символам стало можливо підраховувати прибутки та збитки, і головне – збирати податки. Отже, відкриття математики пов'язане з містами. Потреба застосовувати арифметику в громадських цілях була не єдиною потребою шумерів. Їм необхідно було занотовувати підрахунки, але зачекайте, письменності тоді не було. Цифри, здається, були першим письмом людства. Виглядало це так. Своєрідні цифри-конуси складалися в цегляні конверти для зберігання, які потім заклеювали. Але як після заклеювання конверта дізнатися, скільки в ньому конусів? Шумери брали інший конус та робили ним стільки відбитків, скільки конусів було всередині. Потім якийсь розумник довів, що конверти не дуже то й потрібні. Фактично, в конусах теж не було потреби. Можна було робити відбитки безпосередньо на цегляних табличках. Ось так. Таким чином зародилося таке поняття, як письмо. Шумерські математики відтепер могли записувати свої підрахунки, і ці записи ставали більш систематизованими. Тільки обрані володіли секретом цифр. Вони навчалися цього з дитинства і стали могутньою та заможною елітою, що зробила світу величний подарунок – дипломованого бухгалтера. Відтепер одиниця стала дисциплінованою, як ніколи раніше. Вона перетворилася на могутній інструмент. Інструмент, за допомогою якої можна було створювати імперії. Саме так і сталося. Одиниця стає правителькою. Єгипет. 3000 років до нашої ери. Шумери зробили одиницю частиною обчислювальної системи. Єгиптяни пішли ще далі. Єгиптяни мали повільну ходу, не посміхалися, стояли по порядку, любили великі речі, великі будівлі, великі статуї та великі армії. І наблизилися до справді великих чисел. Те, як вони писали цифри, відображало ієрархію єгипетського суспільства. Спочатку з'явилися цифри тяжкої повсякденної праці. Одиницю позначали лінією. 10 зображали як мотузку, сотню – як мотузку, складену кільцями. Усе це прості цифри. Потім з'явилися цифри для аристократів. Цифри, що мали вражати. Тисячу зображали у вигляді лотоса. 10 000 у вигляді вказівного пальця. Далі цифри для фараонів. Шумери і мріяти не могли про цифру мільйон. То були цифри, які могли знадобитися тільки фараону для підрахунку в'язнів. Це був найперший мільйон. Для нього єгиптяни використовували символ у вигляді в'язня, що благав про помилування. А може то був бухгалтер, що втомився рахувати мільйон в'язнів. У будь-якому випадку, одиниця ще ніколи не була такою зайнятою. Проте єгиптяни хотіли, щоб одиниця виконувала ще одну роботу, можливо, найважливішу. Їм потрібна була її допомога у будівництві.
Стародавні єгиптяни були дуже захоплені будівництвом і мали непоганий смак. Проте побудувати щось гарне неможливо без точних розрахунків. А зробити точний розрахунок неможливо, доки не знаєш, якою одиницею вимірювання користуватися. Тобто йдеться знову про одиницю. Для вирішення цієї проблеми єгиптяни зробили те, чого ніхто раніше не робив. Вони дали тлумачення одиниці. Вона дорівнювала довжині людської руки від ліктя до пальців плюс ширина долоні. Одиницю тепер знали як лікоть. Вона стала мірою всього, незаперечною господинею. Ці офіційні одиниці були настільки важливими, що їх старанно пильнували у каплицях. З них робили копії, які розповсюджували всюди, де починалося будівництво. Завдяки такому простому масштабу, єгиптяни могли доволі точно виміряти розмір величезних споруд. Якби одиниця не перетворилася на лікоть, то деякі дива світу не могли бути такими дивовижними. Так було задумано? Перетворивши одиницю з того, чим рахували, на те, чим почали вимірювати, стародавні єгиптяни не тільки відкрили світ, в якому робили речі на замовлення, але зробили з одиниці міру всіх речей. Одиниця стала господинею, та їй судилося дещо особливе. Одиниця мала стати сутністю Всесвіту. Одиниця стає грецькою богинею. Усе почалося 2500 років тому в стародавній Греції. На той час вона була сучасною для хлопця на ім'я Піфагор. Здається, в нього була якась теорія. Квадрат гіпотенузи рівностороннього трикутника дорівнює сумі квадратів катетів. Правильно, теорема Піфагора. Трохи нудна, я ніколи її не розумів. Гадаю, Піфагор був досить цікавим хлопцем. Невже? У нього була школа, учні якої мали відмовитися від земних благ, їсти тільки овочі і присягнутися ніколи не торкатися бобів. Чому ні? Піфагор гадав, що коли ти пукаєш, зникає частина твоєї душі. Чого вас навчають у школі? Греція. 520 років до нашої ери. Дійсно, Піфагор був трохи дивакуватим. Він навчався в Єгипті, на Середньому Сході, а коли повернувся, заснував вегетаріанську школу математики. Тут він присвятив себе дослідженням таємниць та загадок цифр. Піфагор був першим, кому спала на думку ідея парності чисел. Один чоловічої статі, два жіночої і так далі. У нього також були ідеї щодо цілих чисел. Він вважав, що окремі цілі числа утворюють цікаві форми. Трійка утворює трикутник, четвірка – квадрат. Якщо до одиниці додати 2, потім 3 і 4, то отримаємо магічний трикутник. Піфагор також був переконаний, що одиниця врешті-решт допоможе відповісти на фундаментальні філософські питання. Філософи Греції завжди намагалися з'ясувати, з чого зроблено все навколо. Один філософ вважав, що все зроблено з вогню, інший, що з повітря, ще інший, що з води. Піфагор стверджував, що все створено із цифр, навіть музика. Щоб дізнатися, що ж мав на увазі Піфагор, я прийшов у садовий центр Уотербері, що в Оксфордширі. Дуже дякую. Усе, що мені потрібно, це знайти математика. Я математик, пощастило. Якщо ви хочете дізнатися про Піфагора, музику та математику, нам знадобляться горщики різних розмірів. Ось вони.
Піфагор прагнув зрозуміти, чому певна комбінація нот звучить так чудово та гармонійно. Якщо ми зіграємо на цьому горщику, це буде нота ля. Поєднаємо її із цим звучанням. Не дуже. Тепер разом. Нікуди не годиться. Я зіграю на цьому горщику. Ля. Чудова комбінація. Тепер разом. Але чому вийшла така комбінація? Відповідь дасть математика. Вагове співвідношення цих горщиків 1:2. Ця комбінація створює мелодійний звук. Інша справа із першим горщиком. Тут співвідношення 1:1,264. Погане співвідношення, тому й звук поганий. Піфагор стверджує, що гармонія – це комбінація цілих чисел. Піфагор усвідомив, що завдяки цим цілим числам виходять такі гарні звуки. Це його так надихнуло, що він вирішив, що математика є основою всього. З її допомогою можна пояснити музичну гармонію та космос. Він писав про музику сфер. Отже, почнемо? Не бачу перешкод. Піфагор вважав, якщо краса музики залежить від цифр, то і все інше також. Оскільки цілі числа – це сукупність одиниць, то наша героїня стала центром Усесвіту. Ніколи ще одиниця не була в такій пошані. Але врешті-решт усі теорії Піфагора були засуджені. За іронією долі, погубив його той трикутник, що потім приніс світову славу. Якщо з одиниць складалося все навколо, то й будь-який трикутник, навіть прямокутний і рівносторонній. Та його не існувало. Піфагор знову і знову намагався зробити прямокутний трикутник із однаковими сторонами, але це було неможливо. Коли один з його учнів насмілився про це сказати, то інші його підтримали. Вчення Піфагора про те, що світ складається з цифр, було названо брехнею. Квадрат гіпотенузи прямокутного трикутника дорівнює сумі квадратів катетів. Бідолашний Піфагор був зраджений своєю улюбленою геометричною фігурою. Остання, попри це, була готова до нової кар'єри. Як і його помічники, Піфагор не міг зрозуміти чисел, якщо вони не представляли реальні речі. Одиниця не була одиницею, доки не стала одним стільцем, чи одним кроком, чи одним телеведучим. Але послідовники Піфагора звільнилися від цих умовностей. Наприклад, Архімед. Відомий зараз як перший у світі голий бігун. Та насправді він найвідоміший математик давніх часів. Еврика! Архімеду подобалося грати з числами. Він перетворив математику на королівство, в якому цифрам дозволялося робити неймовірні речі. Наприклад, рахувати, скільки піску знадобиться, щоб наповнити цілий всесвіт. Наскільки б безглуздими не здавалися ці ігри, інколи вони давали практичні результати, якими ми користуємося й досі. Наприклад, нам відомо, що трапиться, якщо перетворити сферу на циліндр. Якою буде різниця площі їхніх поверхонь? Особисто мені все одно. Але метою життя Архімеда було врешті-решт винайти цю формулу. Якщо спочатку це була чиста математична бравада, то згодом формула стала вкрай необхідною, адже завдяки Архімеду картографи змогли перетворити глобус на плоску мапу.
Одиниця вже не була центром Всесвіту. Але вона допомагала у створенні золотої ери теоретичної математики. Однак у світі з'явилася нова сила. І одиниці судилося потрапити у полон людей із дещо іншими поглядами. Архімед жив у Сіракузах. І коли у 212 році до нашої ери сюди вторглися римляни, він був за півкроку до відкриття математики. Він був настільки захоплений своєю працею, що єдині його слова були «Благаю, не торкайтеся цього». Можливо, це був не дуже розумний крок. Це був кінець теоретичної математики у класичному світі. Римляни не цікавилися примарними абстракціями на кшталт підрахунку ваги худоби, що колись жила. Вони цікавилися владою. Подобалося це чи ні, та за римлян вона була наче служниця. Вона мала покинути незвичайний світ абстрактної математики та зайнятися більш буденними справами. Одиниця вступає в армію. Одиниця стала опорою римського світу. Римляни використовували її для запровадження жорсткої кількісної решітки в своїй армії. Кожен загін складався із 10 воїнів. 10 загонів зі 100 воїнів називалися центурія. 2 центурії називалися маніпула, що на літературній мові означає те, що створює проблеми. Римські воїни їх створювали 200 років. Навіть у покараннях застосовувалися математичні принципи. Якщо легіон зазнавав принизливої поразки, то убивали кожного 10-го солдата. Незалежно від того, винен був цей солдат чи ні. Основна мета римського світу – тримати, а не розвивати. Це стосувалося і математики. Римські цифри не зробили математику простішою. Тільки погляньте на них. Вони ніби трохи вдосконалені давні позначки на кістках. Єдиною модернізацією було те, що з'явилися нові символи, що позначали цифри. В позначало 5. Х – 10, С – 100, і так до мільйона. Але це була примітивна система лічби. Вона підходила для написів на пам'ятниках, але не для теоретичної математики. Спробуйте написати таким чином мільярд. За допомогою сучасних чисел ви витратите на це 8 секунд. Якщо писати римськими літерами, знадобиться 16 хвилин. Не дивно, що римські числа не застосовувалися для рахування. Рахували за допомогою рахувальних дощок, прототипу рахівниці. Цифри використовувалися для запису результатів. Можливо, це збіг. Та, на відміну від греків, серед римлян не було жодного видатного математика. Із поширенням римської влади розповсюджувалася і римська нумерологія. Наступні 500 років Європа від Іспанії до Туреччини знаходилася під контролем Риму. І навіть після розпаду імперії римськими цифрами користувалися ще довго. Здавалося, що римську систему не можна зруйнувати, та це було не так. Її ворог прийшов з Індії приблизно в 500 році до нашої ери, чи трохи раніше. Одиниця мала кузину в Індії, що мешкала у більш витонченій атмосфері. Освічена.
Індійці переймалися не так військовою організацією, як пошуком нірвани та іншого світу. Досягти нірвани не так легко. Це дуже довга подорож, на яку потрібно дуже багато часу. Щоб це пояснити, індійці вигадали дуже довгі числа. Візьмемо, наприклад, раджу. Раджу – це відстань, яку проходить Бог за 6 тижнів, якщо рухається зі швидкістю 1 000 000 км за кожне кліпання очима. Чи палія? Палія – це час, що знадобиться мені для того, щоб зробити купу з овечої шерсті 10 кілометрів заввишки, за умови, що кожні 100 років додавати одну прядку. Одну купу я вже зробив. Ці одиниці справляли одне враження. Без дружньої допомоги не впоратися. На відміну від римлян, індійці користувалися системою, що могла дати лад великим числам. Вони вигадали різні символи для чисел від 1 до 9. 1, 2, 3. Словом, арабські цифри. Вони не арабські, вони індійські. Ми користуємося ними щонайменше з 500-го року до нашої ери. Він має рацію. Цифри, якими ми зараз користуємося, називаються арабськими, але насправді вони з'явилися в Індії у 500-му році до нашої ери. Згодом, 500 років тому, чи трохи більше, якщо ви дивитеся цю передачу у повторі, у когось з'явилася неймовірна революційна ідея, яку можна порівняти хіба що з відкриттям математики шумерами. Ця ідея змінить увесь світ. Було винайдено нову цифру. З'явилася ця цифра в крихітній каплиці, якій близько 11 сотень років у Гвальорі. Подолавши 4 тисячі миль, я нарешті її побачу. Ніку, тут замкнуто. Отже, зачекаємо. У мене виникло запитання. Чому раніше нікому не спало на думку вигадати цю цифру? Це така проста маленька цифра. Потрібна мить, щоб її вимовити, і ще менше часу, щоб написати. Ось і вона. Проте, щойно її вигадали, вона змінила життя одиниці, а згодом і увесь світ. Ось він, перший незаперечний приклад грандіозного винаходу індійців. Нова цифра, святий грааль цифр. Нуль. Уперше за історію людства хтось позначив ніщо цифрою. Тут написано, що сад був посаджений для того, щоб постачати квіти до каплиці. Аби квітів вистачало, він мав бути розміром 187 на 270, приблизно 20 гектарів. Отже, якщо римляни використовували цифри для підрахунку полонених та вбитих, то індійці рахували ними запаси квітів. Ви запитаєте, навіщо ця метушня? Навіщо вигадувати символ, що означає ніщо? Якби хтось запитав, що у мене в руці, то я міг би просто відповісти нічого. Для цього мені не потрібен нуль. Сам по собі нуль ніщо. Та якщо його поєднати з одиницею, починаються дива. Згодом до них долучилися інші цифри, і результати були вражаючими. Маючи лише 10 цифр, індійці могли складати як великі, так і малі числа.
Римлянам це не вдалося. У одиниці з'явився чудовий приятель – нуль. Це партнерство мало змінити світ. Разом з іншими цифрами вони вивели індійських вчених на новий рівень. Наприклад, індійські астрономи були завжди на крок попереду християнського світу. Індійські вчені довели, що Земля обертається навколо своєї вісі і навколо Сонця. У Європі Коперник відкриє це лише через 1000 років. Індійські вчені вирахували діаметр земної кулі і помилилися менше ніж на 1% від її реального діаметра. Це було можливим завдяки одиниці, нулю та решті цифр. Вони були сенсацією, і поступово їхня слава почала поширюватися. Рано чи пізно мав виникнути конфлікт з римськими числами. Тим часом одиниця, нуль та їхні друзі крокували аравійською пустелею. Одиниця вирушає на захід. До найрозвинутішої держави того часу, відомої нині як Ірак. Багдад. Вбий швидкість, а не верблюда. Коли ісламу було трохи більше 100 років, Багдадом керував великий халіф Аль-Мансур. Халіф бажав, щоб його люди жили за Кораном. Для цього він створив суди, що мали стежити за дотриманням закону пророка. Закон пророка містив велику кількість приписів, для виконання яких потрібні математичні підрахунки. Наприклад, на відміну від Біблії, Коран вимагає, щоб жінки отримували частину спадщини. У книзі написано: є частка для чоловіків і частка для жінок. Розмір кожної частки залежить від кількості родичів та їхніх стосунків з померлим. Для подібних підрахунків необхідно було використовувати дроби та ступені, а ці люди рахували на пальцях. Не те, щоб вони не мали здібностей до арифметики, просто їхня система чисел була занадто складною. Але одного дня до суду приїхав посол з Індії. Він мав зробити великому халіфу якийсь подарунок. Халіф був дуже заможною людиною, важко було вгадати, що подарувати. Футболки із написом «Я люблю Індію» навряд чи підійшли. Посол дуже довго думав і нарешті вирішив подарувати халіфу найцінніше з того, що мав. Цифри. Насправді нам невідомо, як ісламський світ сприйняв індійські цифри. Проте історія про посла моя улюблена. Ми знаємо напевне, що мусульманські знавці були у захваті від одиниці, нуля та інших цифр. Найвідомішого з цих учених звали Аль-Кваризмі. Аль-Хаваризмі. Аль-Хаваризмі. Хаваризмі? Аль-Хаваризмі. Аль-Хаваризмі. Правильно. Аль-Хаваризмі та його колеги навчили ці цифри багатьох трюків. Квадратні рівняння. Алгебра. Логарифми. Кубічна стійка. Гаразд, останні я вигадав. Але ці трюки з цифрами допомогли науковцям, математикам та астрономам досягти нових вершин на Середньому Сході та в Індії. Цифри стали дуже популярними в ісламському світі.
Але по той бік Середземного моря християнська Європа досі перебувала під пильною вартою римських цифр. Римляни не збиралися поступатися хоробрим, але простішим новачкам. Вирішальний бій двох систем був неминучим, і коли настав час, долю західного світу було вирішено. Одиниця кидає виклик Європі. Початок кінця римських цифр настав у Північній Африці. Мусульманські торговці швидко прибрали до рук одиницю, нуль та інші цифри. Наприкінці 12 століття індійськими цифрами користувалися всі. У гамірному порту Беджая син італійського дипломата, який працював в Алжирі, вперше побачив неймовірне дійство цифр. Мистецтво дев'яти індійських символів приносило мені велике задоволення. Вони сподобалися мені найбільше. Я почав їх розуміти. Цього юнака звали Фібоначчі. Він так захопився індійськими цифрами, що коли подорослішав, вирішив забрати їх з собою додому. Італія кілька років потому. У 1202 році Фібоначчі написав книгу про лічбу, яка так і називалася «Книга про лічбу». Зараз Фібоначчі вважають найвидатнішим математиком усіх часів. Фібоначчі був не лише теоретиком. Частина його книги призначалася для торговців. В ній показано, як застосовувати індійські цифри для підрахунку доходів. Ви подумаєте, що я щось наплутав, якщо скажу, що це був час народження капіталізму в Європі. Книгу Фібоначчі варто було прочитати. На жаль, звичайних людей влаштовували старі цифри, адже вони прожили з ними майже 1000 років. Старі римські цифри не збиралися полегшувати життя новим індійським. І це не було питанням традиції. Звичайним покупцям було вигідно зберегти стару систему обчислення. Наприклад, у багатьох середньовічних італійських містах були власні гроші. Отже, щоразу, коли я потрапляю в нове місто чи нове середовище, де носять інше вбрання, таке теж можливо, мені доводиться йти до лавки, де обмінюють гроші, чи, як вона називається, банка. Банка – це був рахувальний стіл, схожий на рахівницю. Цих людей називали банкірами, і вони давали клятву не обдурювати своїх клієнтів. Уявіть, якщо судді звинуватять його в шахрайстві, то вони прийдуть і зламають його лавку. Його банка буде ротта, що означає розбита. Його оголосять банкротта, звідки й походить слово банкрут. Вітаю. Скільки я отримую за це? Зараз він рахує. Те, що він використовує знайомі мені римські цифри, додає впевненості. Він використовує рахівницю. Отже, я можу спостерігати за тим, що він робить. Не забагато? Добре, дуже дякую. Приємно мати з тобою справу. А якби я пішов до розумників, які користуються новими індійськими цифрами? Привіт. Скільки я отримаю за це? Бачите, це проблема. Якби я жив у середньовіччі, я б не мав жодної гадки про те, що він робить. Не дивно, що люди були підозріливими. Тобто, якби мій банк почав зберігати мої гроші в Китаї, я б став підозріливим. Дякую, проте я не маю жодної гадки про те, як він порахував. У будь-якому разі, дякую. Ця недовіра переповнила чашу. У 1299 році флорентійці заборонили торгівцям використовувати нові цифри.
Але до жодної цифри не ставилися із такою підозрілістю, як до партнера одиниці нуля. Нуль називали цифрою. До нього ставилися з великою підозрою. У сучасному світі близьким до цього слова вважають слово «шифр», що означає «секретний код». Але старій системі залишалися лічені дні. У цьому, гадаю, можна звинувачувати людську жадібність. Традиціоналісти, які трималися за рахівниці та римські числа, ніколи не мали справи із відсотками від позик. Католицька церква вважала, що нарахування відсотків від позик було гріхом. Тих, хто цим займався, називали лихварями. Але за часів реформації протестантська церква більш дружньо ставилася до бізнесу. І, здавалося, християнські забобони відійшли в минуле. Що було б доцільнішим у цьому суспільстві, де позичалися гроші і стягувалися відсотки? Індійські числа чи рахівниця? Дізнаємося. Праворуч від мене першокласний математик. Ліворуч – першокласний рахівник. Припустимо, що я позичив комусь 10 фунтів під 0,5% на місяць. Скільки мені заборгують на кінець року? Увага! Приготувалися? Почали! Кімі займається рахівницею з 15 років. Вона користується сучасною японською моделлю. І так, як це робили у 16 сторіччі, вона округляє до пенні. Будемо сподіватися, що вона виграє. Маркус працює з ручкою та папером. Він рахує із приголомшливою швидкістю до 12-го знака. Він живе у північній частині Лондона зі своєю коханою дружиною та трьома чарівними дітьми. Він невисокий, проте розумний. Отак, Кімі вже знає відповідь. Яка ж вона? 10 фунтів, 60 пенсів. 10-60. Отже, через рік мої відсотки складуть 10 фунтів, 60 пенсів. Здається, рахівниця опоралася швидше за математика. Я не намагаюся вас заплутати, але гадаю, що та відповідь хибна. Правильна відповідь – 10 фунтів, 61 і 6,777,66,40,035 пенсів. Я, звісно, трохи схитрував у підрахунку процентів. Проте, якщо це ніщо за місяць, то за рік вийде на 1 фунт 67 пенсів більше. Для середньовічних підприємців це було питанням життя та смерті. Можливо, тому рахівники не були у пошані. Коли капіталізм набув розквіту, підрахунок процентів став питанням самоповаги для підприємців. Тому навіть із рахівницею римська система рахування не витримала конкуренції з боку індійської. Як же було вирішено цю проблему? Минуле сторіччя з того часу, коли Фібоначчі привіз індійські цифри в Європу, і вони нарешті здолали римських супротивників. Вони були зручнішими, а на чолі з одиницею та нулем – кращими у командній роботі. Врешті-решт римські цифри були повалені. Для них це був банкрут. В одиниці з нулем були грандіозніші плани, і помічники їм не були потрібні. Одиниця і нуль у парі. Тим часом уся група індійських цифр перебралася на захід. Європейські моряки побачили, що користуючись індійськими цифрами, легше розраховувати довжину. Ось так вони опинилися в Америці. Нові цифри стали основою сучасної банківської справи у звичному для нас вигляді. Проте й досі залишалося багато можливостей для старої проблеми – людської помилки. Колумб, вважаючи, що тримає курс на Японію, помилився на півсвіту, пливучи насправді до Західної Індії. Він припустився помилки, яка притаманна людині, але яку хтось вже мав намір виправити. Сталося це приблизно у 1679 році.
Готфрід Вільгельм Лейбніц був одним із найвидатніших математиків усіх часів. Намагаючись позбавити людство від прокляття людської помилки, Лейбніц винайшов те, що й досі вражає нас щодня. Більше того, цей винахід мав надати нашій старій знайомій шанс керувати світом. Лейбніц був переконаний, що зможе виправити помилку, створивши механічну обчислювальну машину. Він фактично винайшов таку машину, використавши всі цифри від одиниці до дев'яти. Проте пізніше в нього з'явилася краща ідея, що спиралася на його власну філософію. Правда в тому, що нулю належить порожнеча та пустеля, повна смутку. А владній одиниці належать душа Господа та його світло. Якщо перефразувати Лейбніца, всесвіт схожий на швейцарський сир, до якого деякі довго ставилися із підозрою, в якому дірки важливі так само, як і сир. Отже, для того, щоб створити світ, знадобиться як стара добра одиниця, так і багато ніщо, а саме нулів. На думку Лейбніца, потрібні лише дві цифри – одиниця та нуль. Завдяки цим двом цифрам він міг би здійснити всі математичні мрії і, що найголовніше, виправити людську помилку. Він втомився від інших цифр і розробив систему, де використовувалися лише одиниці та нулі – відому бінарну систему. Зачекайте, як це можливо? Замість дев'яти цифр користуватися тільки одиницями та нулями. Гадаю, час звернутися до того, хто володіє цією інформацією. Маркусе, поясни мені, що таке бінарна система. Бінарна? Добре. Дозволь показати тобі бінарну цифру. Це цифра 9, написана по-бінарному. Отже, тільки нулі та одиниці. Це 9 на бінарі. Мені це нагадує 1001. Це тому, що ти зациклений на своїх 10 пальцях і слідкуєш за десятками. Добре, у цій колонці записуємо одиниці у ці десятки. У наступній сотні, у останній тисячі. У бінарній системі все трохи інакше. У колонках маємо одиницю, двійку, четвірку та вісімку. Візьмемо яйця. Уявімо ці цифри у вигляді нулів та одиниць. Ми можемо покласти яйце чи не класти взагалі. Яйце – це одиниця. Яйце – одиниця. Дозволь показати, що таке 9 на бінарі. 8. Отже, маємо яйце у четвертій колонці. 9 складається з вісімки та одиниці. Отже, треба покласти яйце до першої колонки. Отже, на бінарі 9 – це вісімка, немає четвірки, немає двійки та одиниця. Неймовірно. Щодо інших чисел, то через 3 години навчань я нарешті почав розуміти, що всі цифри та числа можна замінити на одиниці та неодиниці. Більше того, я впевнений, що це можна робити і без допомоги яєць. Це ніби механічна система. Це дуже схоже на механіку, додавати одиниці та нулі. Це ідеально для машини, якій байдуже якої довжини ті числа. Вона може рахувати дуже довгі числа, в той час як ми з цим не завжди можемо впоратися. І що цікаво, це дуже ефективний спосіб додавання. Через це машинам зручно працювати з бінарною системою. Лейбніц сконструював саме таку бінарну машину. В ній замість яєць використовували металеві кульки. І відтепер можна було забути про помилки. Вік технологій, здавалося, ось-ось мав розпочатися. Та, на жаль, ту машину Лейбніц так і не реалізував.
Одиниці та нулю довелося чекати ще 265 років, щоб знову вийти на світ. Познайомтеся з колососом, першим у світі бінарним комп'ютером. Це втілення мрії Лейбніца. Але в ньому немає металевих кульок. Він електронний. У ньому нарешті одиниця та нуль, щось та ніщо, стали елементами електричного струму, увімкнення та вимкнення. Колоса створили під час Другої світової війни та встановили у британському центрі дешифрування у Блетчлі-парку. Він складався із 200 блоків, кілометрів дротів, сотень механічних компонентів. Але, як у сучасних комп'ютерах, серцем цієї машини були одиниці та нулі. У бінарному електронному вигляді одиниці та нулі здійснювали мільйони швидких підрахунків. Надзвичайно швидких підрахунків. Завдяки Колососу союзники знали всі повідомлення німців раніше, ніж Гітлер. Можливо, завдяки цьому революційному пристрою війна закінчилася на 2 роки раніше. Технології, запроваджені у Блетчлі, назавжди змінили наш світ. Пам'ятаєте, навіщо треба було розуміти числа? Щоб робити астрологічні підрахунки, вигадувати одиниці вимірювання чи займатися розподілом майна. Усе це може комп'ютер. Розраховувати відсотки, валютні ставки тощо. Усіма цими підрахунками колись переймалися великі люди античності. Поклавшись на комп'ютер, ми просто можемо стати щасливими науками, які навіть не зможуть відповісти так чи ні. Але ж це непогано, чи не так? Террі? Террі, куди ти зібрався? Ти ж мене не покинеш, Террі? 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 У час комп'ютерних технологій усе залежить від одиниць та неодиниць. Від банківських рахунків та медичних записів до штрих-кодів на котячих консервах. Інші цифри можуть зникнути у смітнику історії. Нам потрібні лише одиниці та нулі. Старі знайомі знову на вершині. Будемо сподіватися, що ми зможемо з ними впоратися. Oh, my God.